У ніч з 3 на 4 грудня в приміщенні Чернівецької міської організації «Партії регіонів» побили два вікна. Працівники офісу розповідають, що прийшовши на роботу, навіть не помітили шкоди. Вже пізніше, коли підійшли до вікна, аби відкрити його для провітрювання кімнати, побачили на підвіконні розбите скло і камінь. Відразу викликали міліцію. Міліція приїхала, зняла, склала акт, зняла відбитки і зараз працює по цьому напрямку. У міському осередку партії регіонів кажуть, що не можуть чітко сказати, коли саме трапився інцидент, адже ні камер спостереження, ні штатного охоронця у них немає. Жінка, яка чергувала цієї ночі в приміщенні Буковинського державного медичного університету, де регіонали орендують офіс, нічого не чула і не бачила. Окрім розбитих шибок, ніяких інших збитків не виявлено. Єдине, що у нас, скажімо так, врятувало, що камінь не попав внутрі офісу, це те, що у нас подвійні вікна старого зразка, і тому камінь застряв, пробив перше вікно і застряв між другим. Заступник голови Чернівецької міської організації партії регіонів Олександр Паскар не виключає, що вікна могли побити під час вечірньої ходи прихильників Євромайдану у Чернівцях. Може, це відбулося вечором, коли була хода по Чернівцям сторонників Євромайдану. І тому, звичайно, що коли були крики, сигнали машин, то можна було, я цілком впевнений в тому, що не було чути, як скажемо, було розбите шибки і скло. Взагалі, я хочу сказати, що останнім часом на членів партії регіонів, просто до нас є звернення мешканців, записане, скажімо так, на аудіомагнітофон, про те, що ті особи, які приймають участь в Євромайдані, ведуть себе агресивно по відношенню до людей, хапають їх за куртку, закликають приєднатися до Євромайдану. Тобто, в принципі, вони проводять такі дії, які, я би назвав провокаційними. Це все наслідки, не зовсім красивої, грязної політичної шуміхи. Воно не має міста мати в наших Чернівцях. Наразі працівниками правоохоронних органів проводяться слідчі дії, а регіонали сподіваються, що винних буде покарано. Роман Бужора, Ігор Бондаренко, Чернівці ТВ.